А наші глядачі можуть відкрити для себе нову сторінку здоров'я. Пандемія, потрапляння Запорізької області в червону зону, локдаун. Як тут не нервувати? Перша порада для випадків, коли хвилювання бере над вами гору – дихайте глибше. А от як дихати правильно, аби клітини організму насичувались киснем, розповімо вам у нашій щоденній рубриці «Хвилина здоров'я». Приготуйтесь до вправ. Доброго всім здоров'я! Віддайте одну хвилину свого власного часу на ваше здоров'я. Вчимося дихати правильно. Сьогодні ми освоїмо дихання, яке заспокоює нашу нервову систему, заставляє нас відійти від всіх стресів, а також насичує киснем наші тканини і наші клітини. Для цього ми будемо виконувати 5 секунд вдих повільний, 5 видих і 5 затримка на видохі. Вдих. Видих. Тіло розслаблене. І затримка. Вдих. Видих. Затримка. Виконувати цю вправу треба 10-20 циклів. І ви відчуєте, як ваше тіло немовби горить. А отже, це означає, що наша клітинка насичена киснем. Бажаю всім здоров'я!